Василь Дяків у гімназії викладає основи здоров'я та громадянську освіту для учнів 5-11 класів. Основи здоров'я, громадянська освіта – це є ті предмети, які намагаються пояснити дітям, як жити, яким чином жити. І, зокрема, як з основ здоров'я ми говоримо про фізичне, психічне, соціальне, духовне здоров'я. Результат моєї діяльності, якщо я бачу, що дитина, наприклад, не купує шкідливої їжі, і не тому, що я збоку, а тому, що вона знає, що це шкідливо, то це є плюс того, що я приклався до цього. Також Василь Дяків проводить уроки української та всесвітньої історії, керує Заліщицьким осередком Всеукраїнського учнівського творчого об'єднання «Унікум Крокс». За час роботи понад півсотні його учнів стали переможцями обласного етапу Малої академії наук України. Андрій Сендзюк – колишній учень Василя Дяківа. Хлопець – дворазовий чемпіон України з кроксу, зараз навчається у Сполучених Штатах Америки. Я вважаю, що я щасливий, що зустрів Василя Григоровича, оскільки він не був насправді вчителем, який мене вчив багато предметів по шкільній програмі, а він був саме тим педагогом, який мене провадив і радив, де і як правильно взяти участь. Зараз, навчаючись в США, я розумію, що загалом люди дуже мало звертають уваги на твої академічні здібності і на те, як ти добре вчишся. Важливо те, як ти себе представляєш, чи ти переживаєш за свою громаду і чи ти робиш щось для свого суспільства. Моя вчительська суперсила має багато складників. Перше, завжди бути собою. Друге, це те, що є колектив, і в колективі є однодумці. Третє – це моя сім'я. Ну і четверте – те, що я вірю в Бога. Василь Дяків пише вірші, веде власний блог та разом з учнями розробляє туристичні маршрути заліщиками. Розповів, про що мріє. Щоб кожна дитина мала право вибирати предмети, які їй подобаються, в яких вона бачить свій розвиток. Щоб кожна дитина мала змогу розвивати і формувати свою індивідуальну освітню траєкторію. Я хочу, щоб були нові школи за типовими планами 21 століття. Я хочу, щоб це все не тільки мріяти, але й реалізувати і бути учасником цієї реалізації. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.